Сьогодні в програмі геморой під час вагітності. Як привчити дитину до самостійності? Коли дитину віддавати до першого класу? Поради спеціалістів. Вени пронизують тіло людини, як сонячне проміння атмосферу. Варикозне розширення вен найчастіше зустрічається на нижніх кінцівках. Геморрой расположен чуть выше, чем наши ноги. Поэтому, конечно, и до него доходит очередь. Тем более, вот там, где этот самый геморрой, там такие природой затеяны геморроидальные вот эти веносплетения, там такой сосудистый рисунок, что человек не смог бы такого сотворить, конечно, это какая-то загадка. И все це поряд з маткою, яка під час вагітності суттєво чинить тиск на навколишню середу. Сосуди розвиваються до такої величини. Вот в этой, казалось бы, нашей маленькой матке, которая вырастает до больших размеров, да, 4-килограммового плода выращивать. Представьте, какие должны быть сосуды и сколько их должно быть там. Вот. Естественно, если эта женщина страдала геморроем или какой-то степени этой варикозной болезнью вен, так, то, конечно, у нее будет ощущение, что там оно где-то есть. Тому, якщо така проблема зі здоров'ям виникла і ви лише плануєте завагітніти, то краще підлікуватись. Если удалены эти узлы, все узлы удалить, конечно, невозможно, но если удалены узлы, они больше никогда там не будут. Они удалены. Там немножко объединен вот этот венозный рисунок сам по себе, но узлы удалены, и они уже не возникнут, те узлы. Зрозуміти, в якій мірі наперед проявиться в тієї чи іншої жінки, лікарі наперед не скажуть. Как правило, мы можем только постфактум чем-то помогать. Если есть геморрой, если есть вот эта варикозная болезнь, скажем так, без вот этой проблемы выносить беременность вряд ли получится. Все равно на той или иной степени проявится. Напряжение вен будет. После родов, естественно, нагрузка с этих вен спадет. Во время беременности лечение очень паллиативное. Очень паллиативное. Вот, но я вам лучше даже скажу, больше есть варикозная болезнь не только вот геморроидальных узлов-то, не только они, еще и влагалищные, что даже из-за этого приходится кесарево сечение делать. Такие узлы во влагалище даже во время беременности развиваются. Коли дитина вже знає, що таке обов'язки, прийшов час привчити її до самостійності. Це значить, що дитина може виконати якесь складне завдання. Вона може проаналізувати, чи правильно вона це виконала, і доповісти батькам. Це вже не просто зібрати іграшки або застелити постіль за собою. Це вже, наприклад, зібрати речі до поїздки на дачу. Коли потрібно проаналізувати, скласти план дій, виконати якісь певні оці дії, потім проаналізувати результат, який досяг він своїми діями, і доповісти батькам. А потім, ще після цього, відчути на собі результат. Щось я забув або все я поклав. І зробити висновок на майбутнє. Самостійною дитиною називають ту, яка здатна з урахуванням свого віку ставити перед собою цілі і досягати їх. Наприклад, до 3 років самостійність можна підтвердити умінням зав'язувати шнурки, а в 7 – приготувати сніданок. Основна мета самостійності – зробити так, щоб під час відсутності батьків дитина змогла обслуговувати себе самостійно. Для того, щоб самостійне рішення у питаннях, що виникають, стало для дитини звичним, потрібно виконати 3 умови. Вона повинна хотіти виконати дане завдання. У неї має існувати якась перешкода перед поставленим завданням. Після виконання завдання вона повинна отримати якусь винагороду, хоча б словесно. Починати з того, що давати їй завдання, навчати її планувати свої дії, навчити її аналізувати результати своїх дій, чи досягла вона того результату, якого хотіла, ну а потім витримувати якісь її неправильні, якісь її помилкові проміжні результати. Так вона зробила це чи не так?
Обов'язково давайте дитині якісь домашні обов'язки, які вона може виконати самостійно. Це дозволить малюку нести відповідальність за прийняття рішення. А також плануйте справи спільно. Спробуйте скласти розклад, в якому буде прописано час, відведений на відпочинок і на виконання потрібного завдання. Дитина вже щось вміє, вона розуміє, що від неї вимагають батьки, вона здатна завершувати свої дії результатом і здатна їх коригувати. А тепер задача батьків – витримати той період її навчання і період спроб, коли вона щось робить і в неї щось не виходить. Дитина завжди повинна бачити можливості, що відкриваються перед нею, і можливі варіанти своїх дій. Обов'язковою умовою є обговорення з дитиною подальших результатів, наслідків, до яких призведе обраний нею варіант. Батькам потрібно показувати, які помилки на цьому шляху можуть бути, але до цього відноситися терпеливо, спокійно і бачити той позитивний ресурс, який може бути в дитини, ту велику мету, яку ми для себе колись намалювали, і радіти тому, що наша дитина колись цьому навчиться. Основною помилкою батьків при бажанні розвинути самостійність у дитини є підживлення несамостійності, що виявляється у вигляді неусвідомлених нюансів. Гіперопіка і страх – найголовніші вороги самостійності дитини. Оця надія на те, що колись навчиться, допоможе нам витримати той період, поки вона ще навчається. Так що це задача не стільки дитяча, скільки наша дорослих – витримати період формування її самостійності. Перед кожними батьками завжди постає питання, коли варто віддавати дитину до першого класу – в 6 чи в 7 років? Каждый родитель должен определить для себя, да, на что способен ребенок, в какой стадии развития находится ваш ребенок. Почему? Ребенок, приходящий в школу, ученик первого класса, а он должен быть глубоко мотивирован к обучению. Тобто дитина повинна хотіти піти до школи та розуміти, для чого це їй. Почему все должны учиться в школе? Или зачем нам учиться в школе? Как, что ты знаешь про школу? И исходя из его ответа, мы можем понять, насколько он мотивирован. Да? Либо ребенок говорит о том, что он пришел поиграть с друзьями, пообщаться с друзьями. Да? В школе очень весело, и здесь будут постоянные праздники, да, в его понимании. То есть этот ребенок не мотивирован, однозначно. А если ребенок говорит, что в крайнем случае, да, что он приходит сюда учиться, да, і знати щось нове. Скажімо так, це полпути. Однак мотивація – це лише одна з складових на шляху до успіху. Во-вторых, інтелектуальна сфера ребенка. Тобто ребенок, не факт, що ребенок, уміючи читати, писати і так далі, він може вчитися в школі. Є ще такий вот момент, як эмоционально-эффектная сфера, да, развитие эмоционально-эффектной сферы. Что это значит? Это насколько ребенок может воспринять эмоционально школу, да, в какой тональности он может воспринять, восприятие школы у ребенка происходит, насколько он может, скажем так, своим вниманием удерживать внимание урок 40 минут, да, в первом классе по 40 минут уроки. Вот. И это не один урок, это как минимум 4 урока. Все вот эти критерии, они очень важны для складових, для первоклассников. Останнім часом багато батьків дітей 5-річного віку вагаються, чи варто залишати дитину ще на один рік в садочку, якщо вона має прекрасну пам'ять та іноді навіть береться до книжки самостійно. Ребенок может интеллектуально быть готов, он может уметь читать, писать, рассказывать стишки, да, и как-то показывать умения и навыки, да, определенные вот в обучении, да, что он обучен, да, на какой-то определенном моменте он развит интеллектуально, да, и по возрасту, но эмоциональной эффектной сферы он не готов, ему еще хочется играть, прыгать, скакать, он не готов сидеть на уроке 40 минут и слушать учителя, педагога, он не готов воспринимать эту информацию, даже если он
скажем так, первый, второй урок, да, у него все получится, то навряд ли в третий, четвертый он сможет себя адекватно вести, да. От этого исходят и поведенческие проблемы ребенка. А затем не только ребенок не может обучаться, да, и воспринимать адекватно информацию, что ему говорит учитель. А следует очень много проблем поведенческих, да, проблем воспитания. Ну, это такая вот цепочка негативная. Більшість дітей, які відвідували дитячий садочок, комунікабельні та легко знаходять спільну мову з однолітками. Та є і ті, хто не встиг навчитися знаходити друзів, ділитися або навіть гратися. В этой ситуации наша задача взрослых, родителей, педагогов, школьного психолога, скажем так, учить ребенка и обращать на это внимание, помогать. За допомогою дорослих цей процес пройде значно простіше та менш травматично. Мне кажется, этот момент очень важен. Очень важен и не только для детей, но и для родителей, потому что мы ведь счастливы, когда наши дети счастливы. Вот, поэтому вот так вот все взаимосвязано.